У Тернополі вшанували загиблих у російсько-українській війні бійців. Казав «за мною, а не вперед» – історія командира роти Сергія Короля. У Тернополі доглядають лелеку, який відстав від зграї. Чи зможе він вижити та полетіти на зимівлю? У День пам'яті захисників України в Тернополі вшанували загиблих у російсько-українській війні бійців. Розпочали захід хвилиною мовчання в сквері Тараса Шевченка. Організували акцію «Соняхи пам'яті», встановили понад 100 гільз від артснарядів. У них родини загиблих військових з Тернополя поставили соняхи. Тетяна Федорова прийшла вшанувати чоловіка та сина, які загинули на війні. На цих фотографіях мій чоловік і мій син. Чоловік загинув у 2014 році. Він був добровольцем батальйону «Айдар» під Луганськом, селище Кришувати. Син загинув у 2022 році. Я прийшла вшанувати своїх рідних, близьких. Вшанувати захисників України прийшла мама Героя Небесної Сотні Тараса Слободяна Марія. Ми кожен день їх згадуємо, і рано, і вечір, і в обід. На такий день особливо вшановуємо всіх, і пам'ятаємо всіх, і молимося за всіх. На розфарбовані гільзи для акції привезли військові, а розфарбовані передали волонтери, розповідає речниця обласної військової адміністрації Ганна Василенко. Цю ідею ми запозичили у Черкасах. Черкаська міська рада на річницю повномасштабного вторгнення на території свого міста облаштувала подібну експозицію, де були соняхи в гільзах. Наше управління лише закупило штучні соняхи, деякі ми взяли в оренду, деякі ми закупили. Я думаю, що це не більше 5 тисяч гривень за всі соняхи. Також на заході погасили марку «Вічна пам'ять». Як ескіз до неї використали роботу художника Олега Шупляка «Журба». Нагадаю, День пам'яті захисників України на державному рівні відзначають із 2019 року. 29 серпня 2014 року відбувся вихід українських військових з Іловайська, так званим «Зеленим коридором». Тоді російська сторона порушила домовленості і почала розстрілювати військових. За офіційними даними Генеральної прокуратури України, тоді загинуло 366 українських військових. Вони йшли через соняшникові поля, тому символом пам'яті став соняшник. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. На Миколаївському кладовищі біля меморіалу загиблим в російсько-українській війні зібралися люди, аби віддати шану героям у День пам'яті захисників України. Тут відбулася поминальна молитва. Далі на алеї героїв провели акцію «Сонях». Тут люди поклали квіти до могил. На кладовище прийшла родина загиблого Тараса Щерби. Надія Щерба каже, її син загинув у листопаді 2022 року. Сім'ям дуже складно. Якщо не було б таких днів, вони б себе відчували одинокими. І їм було б дуже складно. А коли згадують наших дітей, коли їх згадують хвилині мовчання в гімні України. До могили Михайла Левківа прийшла його мати Людмила. Жінка розповідає, її син загинув у грудні 2022 року на Харківщині. Важливо приходити не тільки в такий день, то я думаю, що всі, хто тут похоронений, до них приходять як не кожен день, але не буває такого тижня, що не приходять. У будинку королів на стіні відбитки рук всіх членів сім'ї. Це ще одна пам'ять про сина, розповідає батько Сергія Короля Володимир. Для мене він був добрим, лагідним, чуйним, щирим. Та не тільки для мене. Практично вся родина наша, велика родина, відчувала ці його якості. І завжди його пам'ятаю, що з самого дитинства таким він був. Таким його пам'ятає і рідна сестра Олена Шестопалко. Каже, Сергій був на 6 років старшим за неї і завжди її захищав. Я пригадую зі школи, я була в молодших класах, у нас були змагання спортивні. Мені треба було бігти довгу дистанцію, він прийшов зі мною на ці змагання. У мене була крайня доріжка бігова, і він біг всю цю дистанцію поряд зі мною,
так підбадьорював мене, так наганяв, давай швидко-швидко, не зупиняйся, не відставай. І от я собі так, асоціація в мене така, що він от все життя біг поряд зі мною. Олена пригадує, брат дуже любив її сина. Хлопчика назвала на честь дядька – Сергієм. Став хрещеним батьком його, він його постійно носив, як треба, навіть коляски не брав, каже, я його понесу. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, розповідає Олена, Сергій одразу зібрав речі і вирушив на війну. Його племінник тоді намалював для нього маяк. То зразу, коли хресний мав їхати, то я встиг це намалювати. Думав, що ще на море колись поїде. Герой України Сергій Король загинув у бою під Куп'янськом. Через рік після вторгнення російських військ, 24 лютого 2023 року, розповідає його побратим Роман Яріш. Тепер він виконує обов'язки командира роти замість Сергія. Після 6-ї години ранку, коли вони почали йти на нас, зав'язався бій. Ну, ми відбивалися там досить успішно. Там я з ним вів переговори по рації. Запитав, чи можна там зірвати монку на тому напрямку. Він сказав, давай зривай. Це останні слова, які я від нього почув. І тут я почув вже постріли ззаду на 6-ту годину. Я залишив хлопців, побіг в тил і побачив, що там вже орки на бліндажі і ведуть бій з нашими хлопцями. Ми відбили його, і я вже коли прийшов на позиції, побачив, що Сергій Володимирович загинув. Рота, якою керував Сергій, має назву Махно, як і позивний командира. Сергія Короля поховали 27 лютого на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Всі хлопці казали, багато мені людей зі сторони розказували, бійців, що Сергій такий командир був, що він йшов вперед і казав за мною, а не вперед. Діана Качуровська, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопіль. Оксана Войнаровська – переселенка з Енергодара Запорізької області. Розповідає, приїхала до Тернополя влітку минулого року. Тут вона відновила своє давнє захоплення – заняття йогою, каже Оксана. Тепер безкоштовно проводить заняття для жінок-переселенок у просторі вільна. Також практикує йогу для обличчя. Доброго дня! Я всіх вітаю, дівчата! Заняття тривають босоніж. Оксана використовує тибетську чашу. Я тебе бачу. Оксана Войнаровська каже, на заняттях учасниці не тільки займаються йогою, а й знайомляться, спілкуються. Там в очах побачити себе. Це відображення очі. Навпроти – це відображення вас. Йога взагалі – це не тільки рухи по тілу, да? Це не спорт, це не фітнес, це не зарядка. Йога – це пізнання себе. Нам треба дбати про внутрішній наш стан. Оксана розповідає, коли почалася повномасштабна війна, була у Таїланді. 18 лютого вийшла з квартири свого будинку і до сих пір я не повернулася. Тобто я вийшла до війни, не знаючи, що вона почнеться, з валізкою, з шортами, з футболками. У мене мама їхала в Запоріжжя, тут обстріли, а я з Таїланди їй дзвонила, криком кричала, ставай з автобуса, повертайся, тому що Запоріжжя бомбять. Сім'я мені сказала, сиди там, бо повертатися нема куди. За кордону Оксана повернулася через 3 місяці. Тоді Енергодар вже був в окупації, каже жінка. Розповідає, маючи з собою лише найнеобхідніші речі, вона поїхала до подруги в Тернопіль. А згодом забрала на Тернопільщину свою сім'ю. Внучку поїхала, забрала з окупації, мені мама її вивезла в Запоріжжя. І мама знов повернулась туди, в окупацію. Вона не хотіла кидати тата. Коли вже почались там дуже активні взриви і будинки почали попадати, скло вилітати, то мої батьки вирішили виїжджати. Це одним днем вирішилось, і чоловік погодився, тому що я не могла його теж вмовити. Було дуже хвилююче, тому що робітників атомної станції не випускали. Вони там їх перевіряли, особистий догляд, і це було дуже небезпечно. Могли завернути і могли просто в полон взяти. Оксана каже, в Енергодарі залишила свій бізнес. Жінка 20 років продавала тканини. Зараз вона з родиною орендує будинок поблизу Тернополя. Каже, після війни планує залишитися в Тернополі. Натомість її родичі хочуть повертатися в Енергодар.
Настільки мені комфортно тут, настільки мені подобається все, навіть масштаб. Ми ж всі сподіваємося, що нас скоро звільнять і вони повернуться і будуть піднімати нарешті атомну станцію. Анастасія Кисіль, Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Все, бачиш, ніхто тебе не ображає, іди. Лелеку в Тернопільську ветклініку привезли із Йосипівки Великоберезовицької громади, розповідає власниця ветклініки Олена Дайнека. До мене звернулася тернополянка Тетяна, коли поїхала до своєї мами в село, вона побачила лелеку, котрий ходив цим селом, він сидів на смітнику і їв те, що міг собі здобути. За словами Олени, лелека поки не літає. Олена розповідає, птаха спочатку оглянули, поранень на ньому не побачили. Каже, помітили, що лелека має замалу для нього вагу. Недобір ваги, наша задача зараз, що це білкове харчування двора двократне. За порадою орнітологів, годують птаха м'ясом, рибою та курячими потрохами, розповідає Олена. Добова норма корму до 700 грамів. Лелека пробув у ветклініці декілька днів, після чого його передали на перетримку в село Плебанівка Теребовлянської громади. Більшість лелек, які не відлітають на зимівлю у вирій, гине, каже доцентка кафедри ботаніки та зоології Тернопільського педуніверситету Любов Шевчик. Залишитися птах може з двох причин. Перша причина – це поранення чи хвороба. І друга група – це є фізіологічні особливості. Ми показали науковиці фото лелека, якого привезли у ветклініку. Судячи з того, що в цього птаха доволі темний дзьоб, в нього жовтувато-рожеві ще кінцівки, в нього дуже чисте біле оперення – це молодий птах. І, очевидно, це птах, який просто фізіологічно не був готовий до польоту. Можливо, що його просто відкинула з грая. Науковець каже, потрібно підгодувати лелеку та спостерігати за ним. Тут треба ризикувати. Або випустити його, хай він ходить по подвір'ю, вилетить, значить він вилетить, підгодувати, але дати йому можливість, щоб він міг полетіти на водойму. Тобто він буде мати якийсь шанс чогось навчитися. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Марс, Теодор, Олівія, Магдалина – цьогоріч такими іменами називають найменших тернополян міста. Свою доньку Катерина Фурман назвала Тіна. Вибрали між трьома ім'ями – це Тіна, Майя і Мія. І ми вибирали щось такого трошки незвичного і не дуже популярного. За півроку в Тернополі зареєстрували 1140 новонароджених, розповідає начальник Тернопільського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Сергій Філик. Розпочнемо з рідко вживаних імен. Це є по-чоловічому, це є Славомір, Ельдар, Гавриїл, Веніамін. По жіночих іменах це є Лаура, Лілея, Даніка, Даяна, Аріана, Бель. Найпоширенішими іменами у дівчат залишаються Софія, Єлизавета, Анна. У хлопців – Олександр, Марк, Артем, розповідає Сергій Філик. Директор Держархіву області Федір Полянський розповів, які імена в Тернополі обирали для дітей в 20 столітті. Чоловік досліджував метричні книги. Візьмемо, наприклад, Рекатовську книгу міста Тернополя 1925-1932 років. Ми бачимо, що найпоширеніші іменами це були Іван, Володимир, Роман, Богдан, Назарій. З жіночих – Ольга, Марія, Анна. Якщо батьки обрали рідкісне ім'я для своєї дитини, то під час таїнства хрещення їй не дають додаткового церковного імені, хіба за бажанням батьків, розповідає священик Тернопільського архікатедрального собору греко-католицької церкви Ігор Дармограй. Є багато таких імен, які відроджуються, до прикладу, Естер, до прикладу, Єва, Адам, Ной. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.